Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні в рамках дистанційного навчання ми поговоримо з вами про дуже цікаву тему, яку ми будемо розглядати в контексті дисципліни нетрадиційні методи оздоровлення. Ця тема звучить як суджок-терапія, і ми спробуємо розібратися з практичною стороною цієї теми, того, що це є достатньо таким наглядним прикладним методом, який можна використовувати як для самостійної роботи, як в вигляді самомасажу, так і з роботи з пацієнтами. Декілька слів про сам метод. Суджок-терапія – це є достатньо новою методикою, яка була офіційно запатентована в 1986 році. Її засновником є корейський вчений Пак Дже-Ву, який поєднав в основі цього методу давньосхідні вчення традиційної китайської, тибетської, індійської медицини і знання давньосхідного Єгипту. Ці всі знання були поєднані, і в основу методу лягали напрацювання, які показали себе як достатньо легкі, практичні, і вони можуть слугувати як діагностичними методами, так і практичними. Суть методу полягає в тому, що робота йде з долонями і стопами. Сама назва суджок переводиться як су – це долоня, джок – це ступня. На самих долонях і стопах знаходяться точки, які фактично є проекцією всіх внутрішніх органів людини і її систем. Ми будемо сьогодні працювати з точками на ступнях. Для того, щоб вплинути достатньо якісно на ці точки, ми будемо використовувати різні інструменти. Я покажу вам, в принципі, які інструменти існують для роботи з цими точками. Значить, ми сьогодні будемо використовувати в практичному занятті масажну паличку, а взагалі інструментів достатньо багато. Є різного роду масажери роликові, є масажні килимки, які так само можна використовувати, і є різні такі спиралеподібні масажери, які так само можна використовувати в цій методиці. Переходимо до самої практики. Ми будемо працювати зі ступнями. Для того, щоб підготувати своє тіло для роботи, необхідно спершу достатньо добре розігріти саму робочу поверхню. Ми беремо нашу масажну паличку і розтираємо, розігріваємо ступні. В домашніх умовах ви можете використовувати будь-яку ручку, олівець, паличку, для їжі палички достатньо добре підходять, або навіть монету. Це є ті інструменти, які можна використовувати в суджок-терапії. Ми розігріли ступню з вами, потерли достатньо добре, і починаємо робити. У нас є така підказочка, ми використовуємо роздруківку проєкційних точок, які знаходяться на ступні. Ми беремо і починаємо працювати з самого початку, з самого верху вниз. Починаємо з самих верхніх точок, які знаходяться вгорі, біля нігтєвої пластини. Ми натискаємо масажну паличку декілька разів і потім ставимо і прокручуємо. Ставимо, прокручуємо. Ставимо, прокручуємо. Так само інший паличок. Поставили, надавили, прокрутили. Знову ставимо, надавили, покрутили. Інший палець. Ставимо, надавили, покрутили. Інший палець.
поставили, надавили, покрутили. Є. Ми опрацювали точки синус, пазух, які знаходяться в нас на голові. Далі ми працюємо з точкою гіпофізу. Вона знаходиться на великому пальці ноги. Видно? Що поверніться, будь ласка. Так, видно буде? Так. Натискаємо. Прокручуємо. Характерним буде відчуття спершу болю, а після цього боль поступово стихає і відчувається приємне тепло. Опрацювали точку. Наступна точка – шия. Ставимо. Опрацьовуємо. Наступна точка – гортань, миндалина. Видно? Трошки розверніться. Наступна – глаз. Враховуючи те, що ми опрацьовуємо праву ніжку, всі органи, які знаходяться на ступні, це органи з правого боку тіла. Тобто це праве око в нас. Далі. Вухо. Видно? Далі. Плече. Видно? Далі, підшлункова залоза, вона знаходиться отут. Далі, легені. Далі, щитоподібна залоза. Далі. Сонячне сплетіння. Достатньо боляче. Далі. Печінка. Далі. Підшлункова залоза. Далі. Жовчний міхур. Надалі. Права почка. Поперекова ободова кишка. Поясничний відділ хребта. І так повністю ми опрацьовуємо всі точки на стопі. Після того, як ми опрацювали точки на стопі, ми знову беремо нашу масажну паличку і повністю розтираємо ступню. Після того, як ми добре розтерли, якщо в нас є ще додаткові інструменти, якими ми можемо вплинути на саму ступню, ми можемо це зробити. У мене є масажний роліковий масажер, яким так само ми можемо вплинути на саму ступню. І в нас є ще такий достатньо універсальний масажер для суджок терапії, яким ми так само впливаємо на ступню. Є ще килимок, який так само для домашнього використання ми можемо використовувати на будь-якій частині тіла. Так само і наступно. Потім ми точно так же беремо другу ніжку,
використовуємо ті самі інструменти, ті самі рухи, розігріваємо і опрацьовуємо кожну точечку за тією ж самою методикою. Суть цього методу полягає в тому, що буквально за декілька хвилин ви можете суттєво вплинути на весь організм, на ваше власне самопочуття. І це не потребує якихось спеціальних знань, сверхзусиль і якихось спеціальних інструментів або спеціального устаткування. Тобто ви можете в будь-яких умовах, будь-де, будь-коли зробити самомасаж, який досить гарно вплине на ваше здоров'я, на ваше самопочуття. Дуже вам дякую. Це була така перша коротка практична зарисовка. Я думаю, що ми надалі будемо продовжувати працювати з вами в форматі дистанційного навчання. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.